Пане Руслане, риторика Фіцо, ми її добре знаємо і повторюватися її не хоче. Але оця його вчинки, якби по ділу, вони, чесно кажучи, вразили. Як ви думаєте, що вплинуло на його поведінку, що стільки підписали і стільки задекларували прекрасних речей для України? Ви знаєте, я гублюся в здогадах. Ці феномени Орбана, коли він на каву виходив, і Фіцо, коли він перед візитом в Україну говорив одне, а потім приїхав і діаметрально протилежні речі робить і підписує такі угоди, які повністю відповідають нашим інтересам України. А до цього був просто антиукраїнський політик, як ми бачили. Я навіть не знаю, що це. З ним хтось провів бесіду серйозну або показали якісь серйозні документи людині. Не менше. Це особисто вплив особисто на нього. Не на державу, нічого. Це особисто на Фіцо. Хтось здійснив вплив. Якщо здогадка така, сюжет, те, що ви говорили, натяки там американського посла в Словаччині. Я думаю, що з ним попрацювали перед цим візитом, тобто натякнули, що не варто себе так поводитись, тому що ти або в одному таборі знаходишся, в таборі вільних і демократичних країн, а він член ЄС, представляє країну, яка є членом ЄС і членом НАТО, або ти проводиш політику, яка, кремлівську політику. Тому що всі заяви, які він робив, це заяви кремлівські. Зупинити допомогу, припинити війну, там територію обміняти. Це рівно те, що вимагав Кремль, намагаючись припинити війну. Каже, давайте підморозимо, обміняємо території на мир. От Фіцо повторив просто те, що казав Кремль. І тут, коли приїхав в Ужгород, євроінтеграцію не зупиняю, військова кооперація буде, і все, і пішло, по плану порядку денного. Тобто, я здивований, чесно кажучи. Пане Руслане, заради справедливості скажемо ще для Словаччини, в тому числі це вигідні пропозиції, бо з бізнесом оборонним співпрацюватимемо, тобто куплятимемо. Для них це теж певні бонуси і хороші речі. Пане Руслане, а можливо є цей фактор зараз же ж через риторику, в тому числі пана Орбана, якось не в'яжеться в Угорщині з фінансовою допомогою від Європейського Союзу. Може і цей фактор так само і на Роберта Фіцо вплинув, що так теж може бути із Словаччиною? Так, я думаю, що дійсно Європейський Союз взявся після грудневого рішення, коли вони дали зелене світло Україні на початок перемовин, вони прийняли стратегічне рішення, їм відступати нема куди. Тобто вони не можуть уже казати одне там і тягнути, як вони там східне партнерство робили і тримали нас на порозі. Все, вони прийняли стратегічне рішення, що вони не вважають, що Росія має якісь зони впливу. Вони будуть діяти згідно нормам і статуту ООН. Тобто, якщо держава незалежна, вона має право приєднуватись до будь-якого союзу. Безперечно, це не сподобається Росії. Тобто, це пряма конфронтація з Росією. Після цього що треба робити? Робити треба негативні фактори мінімізувати. А хто негативний фактор? Це два прем'єра, Орбан і Фіцо, які руйнували солідарність Європейського Союзу, щоб не реалізувати це стратегічне рішення, яке прийняли решта країн. І подивіться, попрацювали з Орбаном, коли його голова кабінету пан Гуяш заявив, що ми не виключаємо того, що ми можемо розбудовувати дружні стосунки з Україною. Тобто це також розворот на 180 градусів. Тобто підготовка ґрунту перед візитами і перед зустрічю Орбана. І Фіцо також на 180 градусів розвернувся. Тобто оці негативні фактори, якими були два ці прем'єра і зупиняли і фінансову, і військову допомогу, вони зводяться на нівець. Тобто я можу казати, що допомога фінансова буде від Європейського Союзу, і військова буде, і фінансова буде, і скоріше за все вона з'явиться десь на другу річницю війни. От там 24 лютого ми отримаємо стратегічні рішення, що дивіться, росіянам санкції, а Україні допомога. Пане Руслане, давайте, у нас не так багато часу, буквально кілька хвилин, стосовно ще бонусів для Словаччини. Словаччина купує ж російський газ, тобто може бути так, що наш транзит триватиме, і це так само є однією з умов. Як ви так бачите цей аспект?
Так, аспектів надзвичайно багато економічної співпраці, якщо казати Словаччиною, тому що дійсно і труба заходить в Словаччину, і вони отримують, ми за транзит отримуємо там певні кошти, але тут більше, що цікаве, Словаччина є тиловою, як і Польща, є тиловою базою, де ремонтується техніка, де виготовляється техніка для наших Збройних сил. Плюс до того, там можуть бути створені спільні підприємства. Якщо Словаччина є лояльною до України, буде лояльною до України, то можуть створювати спільні підприємства збройові. А зараз якраз іде питання про передачу технологій і створення спільних підприємств. Їх треба десь розміщувати. А де, як не за Карпатами, за тими територіями, куди не долітають ракети або важко вразити ракетами. Тому тут бізнес словацький може отримати величезні перспективи. Плюс до того відновлення після війни. Дивіться, якщо Словаччина у війні може заробити кошти на ремонті, там на постачанні якоїсь зброї, то після війни ще більші перспективи відкриваються для словацького бізнесу, відновлення величезної інфраструктури, величезної країни, плюс доступ до величезного ринку українського. Тобто перспективи величезні, і Фіцо з політичних мотивів не може перекреслювати ці бізнесові, йому навіть бізнесмени Словаччини просто підкажуть, що ти нам просто зв'язуєш руки, ми не можемо заробити, хоча перспектива величезна, і нас допускають, дають можливість доступу до цього ринку. Тому я думаю, що Фіцо підказали і всередині, і ззовні, тобто він два імпульси отримав і від своїх бізнесменів, і десь хтось ззовні підказав, що не потрібно, що, як то кажуть, перспективи більш важливі, ніж свої політичні заяви. Пане Руслане, вдячні вам за ваші роз'яснення, такі детальні. Насправді, так, такий історичний цікавий момент, і справді це порівняння з кавою від Орбана і Шольца, це тепер нова пара Фіцо і пан Шмигаль наш. Дякуємо вам, пане Руслане. Руслан Осипленко, дипломат, експерт-міжнародник, денеся до нашого ефіру.